Всім привіт, друзі! NoSense та Радун буде починати нашу сьогоднішню гру. 3-4. Слава Україні! Героям слава! Цікавий збір за кількістю людей в своїй манері. Не всі виходять у поле, а виходять лише ті на привітання, хто будуть грати в перші четвірки. 10 людей в нас за NoSense і 11 людей в нас за Радун. Збір крутий, але Булгаков і Карпачук не змогли приїхати, як я розумію. А ні, Карпачук є. Зараз ми оголошимо склади гравців, хто зміг приїхати. Є гравці навіть, які не приїздили сюди раніше, за тим, що, як то кажуть, як підсилення такі люди у NoSense, як я розумію. Так, тренуються іноді, а можливо просто на ігри готові приїжджати. І зараз подивимось, хто за склад NoSense сьогодні приїхав. П'ятий номер – Шибрі Роман, організатор-капітан. Другий номер – Кревський Богдан. Сьомий номер – Дмитро Заїкин. 22 номер – Волошин Олександр. Четвертий номер – Кучер Андрій. 11 номер – Карпачук Валентин. Змінив зачіску, вибачаюсь, не помітив його. 20 номер – Баранов Дмитро. 55 номер – Горобецький Петро. 88 номер – Дяченко Владислав. 10 номер – Бабенко Дмитро. І от голкіпер Павліченко Дмитро. Ну, от Булгакова тільки я помітив, що не вистачає для повного збору. За Радун сьогодні грають. Гармаш Максим захищає ворота. Далі. Чуйко Дмитро, 17 номер. 16 номер – Крутюк Олександр. 14 номер – Сягровський Максим. 23 номер – Купрієнчук. Чомусь нам підписали, що Руслан забув Шило Валерії, мабуть, ім'я свого партнера по команді. Ткаченко Владислав, 9 номер, 11 номер – Підрушняк Віктор. 30 номер – Шило Валерій. 21 номер – Дігтяренко Владислав. 8 номер – Пустовий Михайло. І Циганок Михайло, 22 номер. Важка передача від Бабенко Дмитро для Карпачука Валентина. Сягровський, навісна передача Бабенко. Карпачук. Волошин Олександр, Бабенко. Сягровський відчув момент, виходить він на голкіпера. Є перший забитий в нас в цій зустрічі. Максим Сягровський реалізовує. Розуміє він, коли треба підключитися, ну і робить це зараз доволі вчасно. Купрієнчук відіграв на Сягровського, Гармаш. Ви знаєте, Ткаченко в минулому турі з 5 голів 4 гольові передачі віддав. Як статистику оновлював, став кращим гравцем туру. Проти ЗТК. Баранов Дмитро зіграв на Заїкина. Дякую.
Сильно Заїкін по воротах пробиває. Гармаш, я думаю, відхилився б, звісно. Коли гра цікава, коли гра має, скажімо так, на вагах немало. Хлопці адаптуються. Нолсенс точно прийшли за перемогою сьогодні. Баранов. Заїкін. Я не можу. Дмитро Заїкін. З відкладеним фолом Дмитро рухається далі, пробиває, є завершення, дублюючий удар. Дігтяренко відбиває, є в нас фол від Радуна. Страш головою. Хлопці, нагадайте, під 15-тим, хто грає, я то не підписав. А прізвище? Не записано. Дяченко. Дяченко. А, 88 написано. Все добре. Нічого, нічого, не страшно. Дяченко Владислав під 15-м, а не 88-м. Ось зараз він якраз з м'ячем. Небезпечна гра. Згоден я з Максимом. Це не фол, друзі, це вільний удар. У нас тільки один фол у Радуна. Два фола у Радуна, два. І другий був на Заїкіні. Баранов. Дяченко, Гробецький. Знову Дяченко. Робецький відіграв Карпачук. Баранов. Якісно рухається зараз Ноусенс. Знову 21 номер виробляє диво. На цей раз головою відбиває цей м'яч. Дігтяренко Владислав, це був. Цегровський. Ну, друга качайте, пацани. Один вище, бах. Та просто ще Владик, блядь, начал двигаться в ту зону. Каш, ніже, не надо там. Павліченко. Цегровський, як обіграв. Наплутав там собі сам. Не ту малину, як то кажуть, фінтами, переступами. Владик, відкройся, подніму. Каченко. Виводи оттуда. Дуже швидкий гравець. Бабенко недооцінив. Саме його швидкість і якісну передачу віддає. Ткаченко на Сягровського. Максим робить вже дубль. Пацани, давайте зміну. Неприємно, але Ноусенс вже 2-0. Вірніше, 0-2 програють. Кучер, Робецький, Карпачук. Ще сюди, пацани. Просіть, рука так. Розвертаю, контролюйте, пацани, ще, да. Робецький. Армаш. Цегровський. Хорош, Вел. Хорош, Валік, хорош. Хорош, Валік. Вой. Нічого. Валерій, забігання Бабенко на м'ячі. Грає головою. Зупинився там Сягровський, очікував прихильність арбітра до цього моменту. Арбітр зацікавлений в гарній грі, в динамічній грі. На думку глядачів, як ви думаєте, хто стане переможцем?
Героям слава. Абрамов Юрій. Робецький грає у відборі, але Сагровський знову не сильним ударом хотів перегравати. Павліченко. Бабенко. Серпачук. Зміна на нашому п'ять. Сам рішай. Хорош п'ять, здорово. Відпрацьовує Горобецький. Виводи. Чуйко. Переводить на Сагровського. Намагався зберегти м'яч Підрушняк. Віктор відкривався туди. Складна передача. Ідеально, Заїкін. Розуміє, що майже все зробив для завершального процесу, але фактично рахунок змінити не зміг. Яус у нас для ноусенсу. А тут є якийсь ігровий? Є, другий ігровий м'яч. Ось він. Ближе, Андрюх, ближе, Андрюх! Кучер. Право, Андрюх! Право, Дим, кидай! Давай, уже лицом, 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 перебрали игроков. Прости, там. Смена один. Валер, ты последний. Спина, Андрюх. Да. Еще, забирай, забирай, Дим, забирай, там! А от тут Бабенко, мені здається, краще б обігрував Дмитро. Ну, не став цього робити. Не став брати гру під себе. Кучер. Гармаш фіксує м'яч. Да, да, накривай, накривай. Купрянчук. Накривай, накривай. Да, да. Валерій Шило затримався з м'ячем і фолить після цього. Та звичайно, блядь, що. Це жовта для Валерія. Давай. Ты спеши. Шире есть. Быстрее, Волошин. Оп. Дяченко, Владислав, на Волошина. Ну, навесна нікуди була. Накривай, накривай. Права спина. Уля. Оп. Еще, еще. Заїкін. Волошин. Дяченко відіграв на Волошина. Контроль м'яча, друзі, за ноусенсом непоганий, але контроль м'яча – це неударна позиція, тобто до удару не доходить. Мало до удару доходить, Заїкін бив, бив він якісно сьогодні. Зараз фолить ноусенс. Можна, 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 давайте. На наше міняємо. Можна далі поміняти? А чим це підстраювати? Вони однакові, насправді. Це у обидва м'ячі. Просто один більш помитий зараз. Ладі, один не тіряє. Хоп, тім! Бар, бар! Дійте, падай! Дійте, падай! Та ніж м'яча! Рів, далі! Чагровський! Лєва бара! Така комбінація, але наступає на м'яч Максим Сагровський. Центр вийде. Бля, можна ходити реально. Коли? 13 минут. Можливо. Хоч разом? Запрошує мене фанат на фінал хіта. А де буде проходити?
на ЦСКА, друзі, на Арсеналі, господи, біля ЖД Центрального буде грати екстраліга. На такий матч можна і поїхати. Горобецький. Пробиває Горобецький, якісно кладе м'яч у кут. Саме тренер, як я розумію, робить зараз скорочення різниці. А ти там Наталі не видиш? Я нікого не бачу, крім вод, бля. Ближче, Бар, ближче, Бар, справа. Кажи, кажи. Здорово, наставай! На жаль, випускає для себе Барану м'яч. Та я, блядь, поки розпустився. Артем Галібаренко пише, посадіть Валерія Шила. Хай гріє банку, ось такі коментарі. А я думаю, що це дружні підколи від Артема. Вставай! Горобецький на точність. Сохрани! Більш попереду все ж знаходився Ткаченко, саме це і є причиною фолу. Другий фол для колективу No Sense та штрафний. Це стійка, Сягровський пробивав. І далі є забитий м'яч. Є впевнений забитий м'яч від 21-го номера. Друзі, реалізовує в нас зараз. Дігтяренко Владислав. Так, є два. Ткаченко. Дігтяренко пропускає, Чуйко не очікував такого повороту подій. Сягровський. Там Валік, там. Іди. Підь, можна. Так, накривай. Іди, що? Іди, так. Мали ніже. Якісний темп гри ми вами бачимо. Навіть ЗТК спостерігає за цим матчем. Андрюх, вижимай. Здорово, запрямі. Горобецький. Карпачук, знову Горобецький. Валік, рух, давай, Гаїруй! Ткаченко підбирає м'яч, розганяє атаку, віддає передачу на Сягровського. І є на вільні ворота. Чуйко реалізовує Дмитро. Ну а Сягровський Максим віддає гольову передачу. Чотири, друзі, м'ячі забитих від Радуна. Хто вище, бля? Карпачук.
Вони нічим не переграють. Стой там. Оп! Ну что там, Раф, читаете или нет? Ты насчитал. Смотрите, я ж здесь, ты насчитал. На нас он тайм-аут. Тайм-аут берете, нет? Да. Там уже минута. Тайм-аут, а минута, минута. Сколько ты? Секунду. Но они запросили право. А, не пусти там. Минута, пацаны. Что, пятого попробуем или? Таня, половина тайма, не треба їсти. Руся, ти їдеш? Чому ж там не спорить? А він поїде? Скажи йому, що я поїду. Так я теж не відповідаю. Ти ж не прав. Ні, пацани, я тебе просто говорю, а ти нас обов'язково, щоб послухати. Пацани, тихенько, таймау. Ти з нами спориш, це вже не перший раз. Пацани, послухайте, зараз у нас останні половини. Нам потрібно на мячі, максимально на мячі, не відбувайте м'яч. І постарайтесь декілька вдалі м'яча, тобто не втратить м'яч, провести хороший так, і пробити повороти. Не втратить. Якщо втрачають, зразу розбитися. Давайте, якщо що полминути, є сміна, то дайте тільки полминути. Саль, дуже ніже, тройка. А, не треба чекати високо, от, дуже, і все. Все, друзі, час запущено. Дима, не потерять мяч, Дим. Шире, Ром, шире. Шире, Ром. Так, вот. Быстрее, куч. Заїкін майже пройшов там, але м'яч до нього повертається. Він ударом по настанові тренера і спробував завершити це все, тому що не вистачає ударів. 10 секунд, вал, давай, вал. Чому не просили 5, не зрозуміло. Є удар від Кучера. Все, друзі, перший тайм закінчено. Невеличка перерва і продовжуємо далі. Хто витік, що зарядно. Посить? Та ні, нормально. Я тільки розбіг. Я з пацанами вийду. Я з пацанами вийду. А хто ще купує? Давайте, хто заканчували. Давай, я... Так, вместо Сяги Міша і Міш Саня Кратюк. Два Міші вийшли. Влад, поїхали. Поїхали. Я серйозно? Я завжди хотів як ним їх стигнути. Серйозно? Там просто складно буде місце знайти нормальне, так? Да? Місце складно буде знайти. Добре. Наш м'яч, Міш. Радун вперед до чемпіонства. Спостерігає за матчем Галібаренко Артем. Це, друзі, час пішов. На своє, пацани, катайте, витягуйте. Проще, Макс, проще, там бугри. У мене цей що? Ще. Зостанься, Русь. Ай, внимательно. Сайкен. Є прострільна передача, але дуже рухливий Радун. Рома, право, Рома. Тим і складно. Бігай, Міша. З ударом. Умніця, умніця. Є сейф від Павліченко. Здорово все. Прибиває Руслан Купрянчук. Не точно. Сань, не вбігай. Сань, страхуй Саню. Виходь, виходь. А, Міш, да. Умніці. Заїкен. Страхуй Мішу. Заіграй, Міш. Важно удар. Дмитро шукає рішення, знову відіграє на Валентина Карпачук. М'яч коль, Макс, знайди передачу. Якісний пас знайшов. Сам, на себе.
11 номер. Далі ми хотімо. Хотімо далі. Чого, здорово. Питання з дальньої, куди зразу йому можна. Я, блядь, ну, що ти сюди, куди ти там? По людям, Мак. Там середині, дай там середині, куди є. Чо чіпав? Заїру з ним. Передайте, будь ласка, привіт. Улиця, Марк, побіжалі! Два-два, а давай, Міш. Ленчик. Друзі, тут прохання передати привіт Ленчик Бубенчик від Ткаченка Владислава. Спостерігай за трансляцією, як я розумію. Без Макса! Дівчина, і друзі, що можна сказати, поки ми це передавали, був момент, ну, у сенсу був момент для того, щоб ще скоротити відставання. Нагадаю, рахунок гандикап стрім'ячі. 1-4, є забитий м'яч, Карпачук Валентин в дев'ятку забиває топовий м'яч, фактично кандидат одразу на топ-3 голів. Приємно дивитися на таку гру, на такі збори, ну, друзі. Я думаю, командам приємно грати на такому рівні. Дві гри поспіль у нас цікаві доволі. Кучер. Не точна передача. Помилка на виконанні. Таке буває. Цегровський. Його рог! Слева влад! Вище рог! Пустіка! Рог, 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 давай! Стоїм! Армаш. А тепер ближе, ближе! Прості, наче речі робить Радун, але дуже швидко. І ось це і є насправді рецепт успіху у них. Якась стінка, обігралися, але просто швидше, ніж зазвичай це робиться. Підручняк. Робецький. Дяченко. Владислав, навісну передачу, ну це подарунок для Сагровського. Максик, Максик! Армаш. Та ні, боковую, Макс! Кучер молодець тут, а нижче підсів і одразу проконтролював ситуацію. На банку треба, чоловік. Кучер. Не втратить, Андрюха. М'яч зіграв. Та бля, ну що ти там мало? Так він спеціально грає. Один в один вибігає. Друзі, не дається червона за такі моменти, тому що є просто голкіпер. І це єдина причина. Це єдина причина, чому так. Таровський. Гармаш. Шило. Купрянчук. Один дотик, 4 паси було зараз. Павліченко. Царовський. Дяченко. Не помітив реф. Насправді, я думаю, не помітив реф. Дали дограти момент. Все ж помітив. Робецький. Щібря. Помиляється Роман. Робецький. Ну! Не палі, Рус, не палі! Павліченко.
Баранов. Шире, шире, Ром. Дяченко. Пацаны, с клиенту, кто? Тут накрывай, Дима. Ты засмеял, я бы. Підрушняк. Чуйко. Шило. Чуйко. Йдіть, блядь! Програє в швидкості Роман. І є. Чуйко відчув момент і пішов під цю передачу. Підрушняк віддав гольову, а Чуйко Дмитро забиває. Ти біжать на Чуня, ну ти я тільки хожу в нього кожен день. Діть, діть. Два рази на пісочки, вже біжать чоловіка можеш. Первый раз помогло, что ты встал входить. Давай, Павел, смотри, маленький, ну, палку. Умер, блядь. Сейчас, вот. Хотел логику сломать. Его быстро ножки поели, потому что я когда. Хороший, хороший. Оранжевый. Малый, туда сюда. Жена! Дайте манишку. Жена, дальняя, внимательно смотри. Есть манишка? В червоній сумці. Є ще один забитий м'яч, Чуйко в нас реалізовує, рахунок стає 2-6. Знову забитий. Дістяренко віддає гольову передачу. Я свою зняв. Чунь, де ти стільки гона на хаосі, щоб тебе з рукати? Ні, є там і Салатова, і Синя, там дуже багато хлопців. Пішов, давайте є? 6. Віталій! Є, Димон! Віталій! Віталій! Давай, ще доігруй! Віталій! Рішай! Рішай! На техніку! Забиває зараз ще один м'яч. Да, друзі, можливо, це і фортуна для Дігтяренко Владислава. Ні, чу, не грай. Іди туди на столбика, у тебе піздець йде сьогодні. Да не, ну пускай на столбик. Владик ниже, Владик ниже. Владик, рот за спиной, Владик. Уже, чуть-чуть уже. Кать, уже, уже. Уже станет. Здорово, здорово. Так и стойте. Уже, уже подойди. Уже, подойди ко мне ближе. Далее, далее. Так и стой. Теперь у него. Вал, тут дальняя, вал. Умница, Чуня, спокойно, спокойно, Кадик, можно выше пойти. Вадик, пошел. Зачем тут столпа? Малый, обрезай. Пацаны, надо бороться. Дальняя, вал. Внимательно, Макс, умница. Внимательней. Владик, на мяч, говорю. Дуже багато часу, насправді, не зважаючи на рахунок. 11 хвилин. Спокойно, Кадик, беги. Далі, Кадик. Карпачук. Не надо, да, не кричиво, нет. Не, так, так. Все, спокойно, так, спокойно. Можно выше, Владик, скажи. Реф, на нашем тайм-аут. По счет? 7-2. Рахунок. И запросили тайм-аут No Sense на своем мячі. На мяч! Все, спокойно, не делай это. Ближе, Макс. Надо. Тяга последний. А! Тачки, тачки. Умница! Чуня, іди забивай, Чуня! На техніку пробиває Сягровський і забиває восьмий м'яч. Умница! Ти увидел здорово. Я думав, ти просто тупо зробиш. Міша, Міша, Купер і Саня. Нет, в смысле наши уже выходят? Да, давай, давай, давай. Я уже, блядь, все, что мог дал. Три, пока ты вот так все не сотрешь, и можно снять продолжить. Да, товарищ, не давай, да? Та ні, то треба було. Очень хотіла, щоб ти на поле вийшов. Якщо б ти гутить, я поставив би. Та ні, якщо не сьогодні гутить, чотири. Мов ставити гутити, Галібаренко, Галібаренко Артем каже, що Чуйко Дмитро найкращий в цьому матчі. Є тактичні настанови у NoSense. Горбецький Петро намагається більше коригувати діями колективу для підключення п'ятого. Я навіть в нього не даю, я думав, що взад його, чи дав, чи ти от це? Для підписчика. Ні, я воду. Все, пішли, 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 пішли
Они пятого катают, Миша, ты шо? Рома не стоим. Выйди, выйди, Дима, да, Вал, туда. Быстрее, уже, уже, быстрее, уже заужай. Заикен. Заужай, Сай. Себе. Миша, рано, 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 рано. Шире, да. Да, Тарус, ты говорил, что левая рука. Тут я правильно могу. Иду на всю дальнюю попадать. Далее, Вал. Все. Хорош, ничего, ничего. Малый, бежать, малый. Я не крикнул. И пока я не увидел, что ты начал корпус вот так разворачивать. Ниже, ниже, ниже. Ниже, на своей выставляешь. Кучер. У меня было. Шире, Вал, выйди. Баранов. Миша, до конца. Карпачук, Валентин. Право на шире. Спина, Миша. Швыдше трогайте. Да, далее. Дима, далее. Спокойно, что вы все? Як якісно, у це вже виглядало якісно. Там поджать, пацани. Але стійка каже ні. Ось туди, туди, на сайт. Так на пляжі, видите, все пляж. Саня, вище, Сань. Спасибо. Міша, цепляти, ай, бля, прямі. Падай. Ау, сенс, ау. Ніже. Ніже, Сань, не надо. Ніже. Карпачук. А, так ще одно. Барано грає на Кучера. Димон, Димон, далі, Димон! Я не можу далі, я кадалі світу. Так він же тут не грає. А то взяти вийшов за спільну з боксу. Віша, давай. Ви считайте, блядь, ви считайте, блядь. Ні, Крутон говорить, що вийшов до удару. Їкен, два дублюючих удари, не переграє зараз голкіпера. Сань, сюда, пускай туда отдает, еще ближе к центру, Сань. Ну так давай, Сань. Баранов, Кучер. Смотрите на мяч. Встреть, удар блокировать. Дай я там. Спокойно, Макс. Су! Да играем, пускай играют, если могут. Пацаны, наелись, когда наелись, тогда смену. Дима, Лива. Играйте, пацаны. Миша, не надо. Чуть-чуть, Макс, не в додачу, знаешь, чтобы не приняли. Ромба, меняйте. Давай, лучше без травм. Пацаны, не надо так низко садиться. Не слева перекрывай. Даня. І такий навіть м'яч забиває зараз Заїкин. Просто в нього влупили м'ячем, розвернувся, зорієнтувався і проштовхнув. Контроль, парни. Быстрее. Таня. Ай, Рус, снимайте. Блин, это для приводной пиздец. Ну, не, нормально. Мы своего свои. Другий фол Родунам. Горобецький. Это контейнер минимал. Просто, да, контагарпатик. Миша есть. Напали! Близько до Горобецького зараз був. Миш, дай. Відкладений. Третій фол для Радуна. Хорош, Русичка. Ти Сай. Дяченко і Горобецький. Один одному тут трошечки завадили. По тобой, Миш. Просто. Режим Кришана. Дайте Валерию, он хочет забить. Катай еще. Кто ты? Мишаня, что давай? Пацаны, смена можно. Давай, на своем тоже меняй. Давай. Пауза по часу, гравець не може продовжувати. Перший виходимо, или потом второй. Опять бедро? В ту саму. Я таки понял. Тавровський. Принимай. Через себя слаживай. Давай. Место Сани. Готов? Давай. Говори. Вон.
І Вітя Віктор Підрушняк пробиває дуже якісно тут. Пішов заміни, забіг в поле і пробив, як ми бачимо, без питань. І без вам. А там не далеко до цього? Опічичний. Ось, лево-вверх. Очі, да? Лицом, лицом. Вітя, ти, звісно, спроси. Далі, Рома! Я там заморозка у вас була. Тут і портфель, ні? Вот. Сашенька, кидай! Сяровський грає на шило, Валерій. А мені ще щось... 4 хвилини та 40 секунд, ось що ми маємо. Кучер. Я ж быстро дав. Рома, Лука, Саша, тягай, Рома! Парни, иди со мной. Далее, тягай! Мастик, встал у тебя! Армаш зіграв на Сагровського. Красиво прокидає між ніг. Кревський Богдан там пролетів. Бей! Це в нього жовте. Дася, говорил, надо уже не выходить тебе было. Витя, через дом! Жору! Армаш! Хлеб я не беру! Мак, ну давай ты, я тебе ногами не беру! Домой поедешь на 220. Давай, давай. И то, если он тебя еще возьмет. Скидывай головой. Як найкращий захисник команди No Sense, зараз Сягровський вибиває м'яч по долі. Ця хорош виручив пацанов. Дяченко. Валера, дай на нас, дай выйдет. Давай, блять, хорошо. Робецький. Заїкен. По своєї. Все, хоп. Там. Ні, туди. Туди. А, чи ні, ні, причо давай. Да, ви в кошку б'єте, да? Хорош, хорош. 130 секунд. Ви чуєте, все? Да, да, никому! Блять! Сори, ты так не забьешься! Каченко! Наче на велосипеді! І Сягровський забиває зараз нас. Сяга, сяг, надо вже вибити! Ничего, ничего, хорошо. Сейчас.
Там 30 секунд осталось. Бросай! Понятно. Я чуть-чуть. Витя! Финалики! Витя! Они свободные, не зажбить. Свободные, все, не правил. Если он не сука, бля, так он говорит, что Ще один забитий м'яч Чуйко. Забиває 11-й м'яч з передачі підручника Віктора. Чуйко, ти тепер 5 років забивати не будеш, блядь. Чуня, даш номер, я поїду в понедельник. Он у мене тільки один номер. Кать, на обратному пути договорим. Спасибо, ребята. Я просто не знаю. Кто свободен?